Тема моєї доповіді буде питання впливу та значення Лесі Курбаса на театральний світ та окремі особистості і, власне, сучасний стан театральної спільноти України. Не претендую на те, щоб озвучені мною тези стали якимось для вас відкриттям, але зерном для роздумів це цілком може бути. На мою думку, не буде перебільшенням твердження, що Лесь Курбас кардинально змінив вигляд української сцени, наповнив її різноманіттям ідей і форм і підніс тим самим на якісно новий рівень. Варто зазначити, що Лесь Курбас був людиною для свого часу надзвичайно освіченою, європейського у гарному розумінні спрямування. Він знаходив мужність у подоланні труднощів і винахідливість у формуванні вистав. Шлях митця не був простим, а творчий доробок і сьогодні викликає інтерес театрознавців, театральних критиків та й ніби ж і практиків. Якщо подивитись на сучасний стан, ніби ж постійно розробляють курбасівську тематику та вивчають творчість режисера. Однак, якщо розглядати окремо колективи, сміливості йти у своїй творчості шляхом, керуючись базою знань, залишених Курбасом, щось одразу на думку ніхто й не спадає. Так, є окремі спроби часткового застосування якихось зручних інструментів і механізмів від Курбаса. Але повної картини розкриття курбасівського творчого спадку вони не дають. Питання чому? Часи незалежності не вибудовано глибинне практичне дослідження того, що робив Курбас, і застосування цього у розвитку українського театрального процесу залишається відкритим, на жаль. Зараз так люблять казати, що нам варто розвивати своє власне, повертатись до витоків, але стосовно театрального мистецтва чомусь сила сліпому калькуванню досвіду інших країн, шкіл, методик, аніж розкриття власного потенціалу. І Курбас стає таким нам лакмусовим папірцем, що на це вказує. Бо сказати, що ми спираємось на творчий доробок Курбаса і довести це власною роботою – це не одне і те ж саме. А зараз ми маємо ситуацію, що до Курбаса є ближчі ті, хто навпаки вважає, що власна творчість не може навіть розглядатися у порівнянні з курбасівською величчю, аніж ті, хто б'є себе в груди і каже, так, ми є дійсно послідовники. Бо іншим важлива творча складова, ті, хто кажуть, що вони послідовники, вони перетворюють ім'я Курбаса на маркетинговий хід. Не хочу ображати колег, але українська театральна спільнота разом з водою виплеснула і немовля. І в погоні за матеріальним успіхом і власним брендуванням забула про змістовне. І це не так помітно, коли мова про окремі проекти, час яких обмежений і постає проблемою, коли ми говоримо про стаціонарний театр чи на довготривале існування театрального продукту. Курбас не здавався і вів боротьбу з театральними штампами, вульгаризацією і спрощенням в значно складніших умовах, аніж часи нашої незалежності. Звичайно, що наш воєнний час – то окрема тема. Але нагадаю, що Курбас, попри все, прагнув здобути розуміння і схвалення інтелектуального глядача, а заодно і намагання виховати свого глядача, а не йти за потребу глядача у легковісних розвагах, як то ми бачимо зараз. На жаль, за свої переконання і небажання поступитися ними, на Курбаса було зведено наклеп, засуджено та втрачено. Сьогоднішні митці ризикують значно меншим. Для українського мистецтва Лесь Курбас був і залишається прикладом відданості справі, професіоналом і митцем, творчий метод якого і по сьогодні викликає інтерес та не втратив актуальності. Та Лесь Степанович Курбас був не лише талановитим постановником вистав, режисером-філософом, але й педагогом. Його методики розроблялись в унікальних умовах лабораторії майстерні мистецького об'єднання «Березіль», яке фактично було прообразом професійної театральної школи. Він створював актора нової доби, актора театру акцентованого впливу і акцентованого вияву.
Прослідковується намагання радикального професіонального переозброєння акторів бразильської школи. Особливо акцентувалася робота, спрямована на зміцнення інтелектуальних підвалин творчості. Система виховання акторів Курбаса складається з цілого ряду законів і питання мотивації, сприйняття світу, послідовності, діяння, ритмічності або контрастів не була лише для нього теоретичним питанням, а й досліджувалась на практиці. Український актор та режисер, свій час завідувач кафедри історії театру Київського театрального інституту Карпенко-Каро Микола Юсипенко, свого часу, характеризуючи діяльність театру Леся Курбаса, писав, що Курбас проводив організовану і надихаючу студійну роботу, яка виховала для сучасного театру цілу плеяду видатних майстрів. Згадується також, що Лесь Курбас навіть запропонував творчу дисципліну, запальний ентузіазм і віру у нове мистецтво майбутнього. Останні роботи Курбаса виявили синтез виражальних засобів, проникнення у внутрішній світ людини, рух від явищ до сутності, і вирізняння як в людині, так і в суспільстві соціально значущих моментів, коли мова йшла про великі думки та пристрасті. Він вимагав від актора глибокого проникнення у зміст дій, що зображувались, а також сміливості і творчої ініціативи, що стосувалися побудови сценічного образу. Спогади про наполегливу роботу режисера з молодим творчим поколінням того часу, ми можемо, як не дивно, зустріти людей, що, мов пташки, вилетіли з курбасівського гнізда і пішли навіть у іншу професію, не пов'язану з театром. Ось вам приклад. Один з українських відомих психологів, котрий працював у царині виявлення дослідження закономірностей психологічного розвитку людини, академік Олександр Володимирович Запорожець, був студійцем Березолю. І свій двотомник вибраних праць з психологією розпочинає саме статтею «Майстер спогади про Леся Курбаса». Науковець з висоти прожитого життя і досвіду, вже як психолога, говорить про правомірність методики і доцільності занять режисера Курбаса. Чи скористались нащадки цим досвідом по сучасному стану театрального процесу нашої країни, виглядає скоріше сумним питанням, відповідь якого не дуже приємно чути, якщо бути чесним з собою. Причин відмовок можна знайти багато, щоб пояснити, чому саме все так. Але театральній спільноті поки що легше лікувати симптоми, аніж боротися з першопричиною. Наостанок хотілося б зазначити, що Лесь Курбас на ниві української театральної культури переосмислив досвід своїх і попередників, і сучасників. Курбас не виступав руйнівником кращих традицій коріфеїв, навпаки, як митець він цінував їх. Він завжди пам'ятав про набутки коріфеїв і неодноразово наголошував на цьому і у пресі, на лекціях для акторів і режисерів під час диспутів, спрямованих проти рутини і застою в мистецтві. Олександр Сердюк згадував, що йому багато доводилось бувати разом з Курбасом, і він ніколи не чув від нього чогось зневажливого на адресу корифеїв і класичного репертуару. До чого я все це кажу? Курбас нам показав своїм прикладом життя, що таке повага до свого минулого, вміння бачити та гідно сприймати сучасність та життєві обставини навколо, і відповідальність за те, що відсилається до майбутнього. А чи вже йти тим шляхом кожен, звичайно, вирішує сам для себе? Але театральна спільнота така, який її зміст. Що посіяли, те і матимемо. Пам'ятаємо про це. Дякую вам за увагу.